Мої вітання, ви дивитесь АТВ. Сьогодні в нашій студії народний депутат України Олег Медуниця. Вітаю вас, пане Олеже, в нашій студії. Вітаю. А відверто говорити ми будемо про минулий парламентський тиждень, робочий тиждень. І зараз у Верховній Раді триває робота над проєктом держбюджету 2019 року. Ви як член профільного комітету Верховної Ради, як прокоментуєте основний цей документ, на які основні видатки вистачить в наступному році державної казни? Ну, відповідно до календарного графіка, ми обговорюємо бюджет, і в першому читанні ми вже прийняли його, передали уряд на балансування основних показників фінансових країни. Є дві, ну, декілька особливостей. Я би визначив зараз дві. Перше, це те, що у нас пікові навантаження на державний бюджет по виплаті зовнішніх боргів. Більше 400 мільярдів гривень ми маємо віддати зовнішніх боргів, які були взяті не цим урядом і не попереднім Яценюка, а були взяті за часів Тимошенка, Януковича, Азарова. І зараз ми змушені віддавати ці борги, і ми їх віддамо. Друга особливість – це те, що у нас продовжується фінансова децентралізація, яку ми започаткували ще за часів Яценюка уряду, ми його продовжуємо. Ми далі продовжуємо збільшувати ресурсну базу місцевого самоврядування. В цьому році ми запустили дорожній фонд, в цьому році працювали механізми Державного фонду регіонального розвитку, підтримки громад і розвитку громад, які об'єднались добровільно, створили ОТГ. Плюс залишається ресурс, який ми направляємо на соціально-економічний розвиток регіонів. Я би ці всі суми, десь приблизно 100 мільярдів гривень, ми віддамо саме на місця для того, щоб це різні об'єкти, для того, щоб поліпшувати інфраструктуру місцевих громад, там, де влада має відповідальність безпосередньо перед людьми, там, де здійснюються владні повноваження. Ми намагаємося створити країну таку, де би люди розуміли, що багато яких речей, які мають вирішуватись в державі, вони мають вирішуватись на локальному рівні. І за цю відповідальність, яку ми передали на місця, ми передаємо фінанси. Мовно кажучи, якщо перегоріла лампочка в під'їзді, то не треба писати Гройсману чи Порошенку. За це відповідає місцева влада, і у неї зараз є всі фінансові можливості для того, щоб вирішувати ці проблеми. І якщо ще ширше говорити, ми продовжуємо медичну реформу, ми продовжуємо реформу безпекового сектору. Рекордні у нас йдуть видатки на безпековий сектор і на оборону. Ми продовжуємо, на жаль, дотувати пенсійний фонд для того, щоб виплачувати ті пенсії, які є, і трохи збільшені. Бо якби ми не давали дотації 160 мільярдів в наступному році, ми плануємо, то середня пенсія в Україні була б 600 гривень. А для того, щоб платити ті пенсії, які є, ми ще з кармана бюджетника, вчителя, лікаря, військовослужбовця, ми дістаємо ці 160 мільярдів. І віддаємо пенсійний фонд. Це, звичайно, величезне навантаження на бюджет, але ми свідомо його несемо. Тобто ми ще не можемо назвати бюджет наступного року бюджетом розвитку? Бюджетом розвитку, звичайно, не можемо. У нас останні роки після того, як почалась війна, ми в розвиток економіки ми вкладали дуже невеликі гроші. Якщо говорити по цьому року, то це приблизно 10 мільярдів гривень. Ну, уявіть собі, да, пенсійний фонд 160 ми віддаємо. І аграрному сектору, який є зараз таким локомотивом розвитку України, особливо в галузі переробки, ми віддаємо лише 10 мільярдів реальному сектору економіки. Тому, звичайно, маючи такі величезні обтяження у вигляді соціальних видатків, у вигляді зовнішніх боргів, у вигляді оборонних видатків, в розвиток реального сектору економіки нам просто нічого вкладати. А пане Олеже, а от все ж таки, які перспективи наповнення місцевих бюджетів? Мене, зокрема, цікавить місто Суми. Тобто це все одно ваш округ, да? От що отримає Суми? Ну, знаєте, Суми отримали вже 4 роки дуже багато. По-перше, ми отримали реформу місцевого самоврядування і фінансову децентралізацію, про яку вже я говорив. І тому в рамках цієї фінансової децентралізації видатки розвитку в місті Суми виросли в рази. Ми це бачимо по новій там плітки, по новим тролейбусам. От, дуже часто місцева влада там з помпою перерізає ленточки і показує, що це її досягнення. Але насправді всі, хто аналізує ситуацію, прекрасно розуміють, що це реальна фінансова децентралізація.
І можливості, яких раніше не було. Звичайно, яких не було, бо це, ну, ми почали делегувати, фінансувати делеговані повноваження освіту, охорони здоров'я. Угу. Це раніше було виключно, було на місцевому бюджеті. Все. Зараз завдяки, навіть в Сумах скоротилось промислове виробництво, скоротилась кількість працюючих, а від податків працюючих найбільше наповнюється місцевий бюджет. Попри це все, реальних доходів місцевого бюджету більше. За рахунок того, що ми частину перекриваємо делегованих повноважень з державного бюджету, плюс я як депутат, мені вдалося переконати уряд в тому, що в Сумах склалася кризова ситуація навколо одного з найбільших платників податків, це ВАТ, МВО. Десь втрати в цьому році оцінюються місцевого бюджету 200 мільйонів гривень. І ми за рахунок доходів державного бюджету намагаємося перекривати ці втрати на соціальну сферу, на освіту, на охорону здоров'я, десь мільйонів 50, плюс дорожня сфера, десь мільйонів 45. Ну, тобто загальна сума буде більшою, ніж ці? Ні, загальна сума буде більшою, бо базові показники Державного фонду регіонального розвитку, видатки на соцеконом розвиток ми залишили більшими, ніж в минулому році. Видатки дорожнього фонду. У нас дорожній фонд зростає на третину в порівнянні з минулим роком, з тим, вірніше. А пане Олеже, все-таки ви вже торкнулися, от, до речі, і дорожнього фонду, закон вже запрацював, і суми в цьому році, якщо не помиляюся, отримали 45 мільйонів гривень на дороги. Да? Ви сказали, що сума збільшиться на наступний рік, і все ж таки перспективи фінансування і, скажімо, як вірно розставити пріоритети по дорогах. Тому що ми бачимо, що так, йдуть ремонти, але не завжди люди задоволені, і зачасту, мабуть, звертаються саме так же і до вас, що давайте ж зробимо дороги. Я би радив людям звертатися до міського голови. Бо я, як народний депутат, я не втручаюся в мікрофінансову політику. Для мене важливі макрофінансові показники, щоб виборці мого округу і місто Суми отримали більше ресурсів, ніж це було раніше. От так класично працює дорожній фонд, який ми створили, і він запрацював з 1 січня. Там формульний розподіл коштів. В ручному режимі там вже, принаймні, до рівні області ніхто вже не покерує. В ці регіони прийшли гроші, і тут уже, як ми спрацювали з головою адміністрації Микола Клочко, нам допоміг, звичайно, щоб ми в Сумах отримали ці 45 мільйонів вперше. А в наступному році ми закладаємо на 30% збільшення дорожнього фонду, в 20-му році на 20%. Фактично дорожній фонд подвоїться за ці два роки. Якщо тьфу-тьфу-тьфу, нічого не зміниться, то за 5-6 років в Сумах можна зробити лялечку по дорогам. І ці кошти перехідні. І ці кошти можна витратити тільки на дороги. Ці кошти сплачують автомобілісти, які по цим дорогам їздять. Із тих акцизів, якими обкладається пальне. Тому ми оцю новелу зараз впровадили. Ми бачимо, що вона працює. Плюс на окремі дороги, які ми вважаємо великими інфраструктурними проєктами, які пов'язують регіони, ми закладаємо окремим рядком кошти в державний бюджет. Дуже багато там було спорів різних і різних песимістичних заяв стосовно того, що ми не зможемо зробити дорогу на Харків. Ми цю дорогу зробили, заклали гроші, Ахтирка, Харків, дорога супер. І зараз, уже в першому читанні, ми заклали гроші на ділянку від Сум до Ахтирки і на ділянку від Сум до Києва через Ромни, Прилуки і Київ. Це не вся дорога, там ми заклали півмільярдів гривень. Я не знаю, як воно буде в другому, але так, перша цифра, вона досить оптимістична. В цьому році була зроблена ділянка між Лохвицею і Пірятиним, на яку завжди нарікали сумські перевізники, які їздили на Київ. Зараз ця дорога на 80% вже зроблена капітально, там фактично не зовсім широкий, але дуже якісне дорожнє покриття. А на Харків просто автобанда. Ми зараз спробуємо це все продовжити і за пару років оці ось два напрямки закрити повністю, щоб кожен сумчанин міг спокійно за 4 години доїжджати до Києва і за 2 години доїжджати там до Харкова. Це які абсолютно з автошляхів пріоритетними вважаєте в обласному центрі, на ваш погляд? В обласному центрі треба... В обласному центрі, попри те, що динаміка нормальна, але є декілька складних ділянок, які потребують концентрації фінансових зусиль. Повністю треба перекладати вулицю Курську, проспект Курський. В'їзд в місто з того боку. Повністю перекладати треба вулицю Харківську.
це широкі автомагістралі. Їх капітальний ремонт потребує значного ресурсу. Я точно не можу сказати, але це десятки, можливо, навіть сотні мільйонів гривень. Тому я би радив, звичайно, міській раді і міському голові сконцентруватись саме на цих напрямках, для того, щоб центральні проспекти були добре зроблені. Троминську недавно зробили, нормальна дорога, дуже гарна. 20 років перемоги, там одна з самих проблемних ділянок була у нас в Сумах. Ми, до речі, за кошти державного бюджету зробили по 20 років перемоги до меморіалу героїв, ми зробили супердорогу. Ну, добре. Тобто треба робити ті в'їзні шляхи, які будуть обличчям міста, так? Ну, визначає, звичайно, город. Я лише можу міській владі сказати, що не дивлячись на різні політичні, на те, що ми перебуваємо в різному політичному таборі, для нас головний табір – це сумчани, їх інтереси, інтереси міста. І тут я зроблю все для того, щоб міська скарбниця була повною, з державного бюджету проходили ресурси, за які б сумчани побачили і дороги, да, і розвиток. І дороги, і школи, і лікарні. Пане Олеже, ну ми вже торкнулися, і ви сьогодні вже сказали, що ситуація з нашим сумським НВО, вона критична, можна сказати. Да, вже немає, підприємства втратили працівників. Чи є надія на те, що вони стануть з колін? Як на державному рівні? Знаєте, як ви вирішуєте це велико... питання? Я декілька разів піднімав питання перед урядом. Декілька разів. Я декілька разів писав звернення стосовно повернення підприємству податку на додану вартість. І, до речі, нам обіцяли, що після цього розрахуються повністю заборгованості по заробітній платі. Заборгованості по ПДВ немає. Заводу все повернули. Замовлення державні, в тому числі, які були заводу надані від, наприклад, «Укргазвидобування». Завод не своєчасно зробив, а може навіть і зараз не зробив, я цього не знаю. Нещодавно пройшов один тендер на реконструкцію одної потужної компресорної станції. Виграла Миколаївське «Зарямашпроект», державне підприємство. І нібито там на підряді буде працювати ВАТ СМО. Мені би дуже хотілося, щоб так і було. Мені би хотілося, щоб наше підприємство мобілізувало той кадровий потенціал, який там залишився, виконало це замовлення і суми отримали кошти так, як отримало, наприклад, підприємство, яке називається «Нікмас», колишній «Укрсметал». Бо там теж є контракт з «Укргазвидобуванням». Там амбіційна програма збільшення газу власного видобутку, які ми поставили перед урядом, які покладені в урядову програму, вона зараз реально працює в Сумах. От одне замовлення по ВАТ «Нікмас», інше замовлення у заводу обважених бурильних труб, бо абсолютно прозоро на майданчику, прозоро вони виграли в «Укргазвидобування» тендер на, здається, більше 100 мільйонів гривень, залишивши на другому місці китайську компанію, яка до цього поставляла бурильні труби для українських нафтовиків. Тому перспективи є, їх треба реалізовувати. Ні в якому разі не підводити ті державні підприємства, які зараз на майданчику «Прозоро» фактично шукають собі… Хто б зробив таку роботу. Ну, а центр інформаційної підтримки працівників Сумського НВО, він буде працювати? Це трохи інша історія. Ця історія пов'язана із тими людьми, яких дуже часто дурили, яким обіцяли заробітну плату, яким обіцяли роботу, а на фініші вони отримували тільки збільшення заборгованості по заробітній платі. І з моєї ініціативи був створений такий центр для того, щоб кожен фрунзенець отримав належну юридичну допомогу для того, щоб здійснив свій захист інтересів своїх в судах і відсудив у підприємства зароблену заробітну плату. Я просто зараз не бачу інших механізмів, як погасити той відчай, який був в серцях і душах людей, коли вони майже півроку не отримували заробітну плату. І зараз вже ті люди, які повірили, прийшли, а це більше 2000 фрунзенців звернулися за допомогою, вже перші з них отримують реальні гроші. Там дві людини. За рішеннями судів. За рішеннями судів, потім виконавча служба і гроші у людей на руках. Тому там були досить такі потужні моменти критики. Вважали це передвиборчим піаром, вважали, що це не зовсім професійно робить моя команда. Але ми показали, що ми дали результат.
І центр буде далі працювати? Центр буде далі працювати до того моменту, поки останній заводчанин не отримає зароблене. Він нікуди не дівається. Там завод хитрить, не видає людям довідки про заробітну плату, не видає, подає апеляції, що там апелювати, зароблене віддайте. Да? Ну, але вони тягнуть цей процес, не знаючи куди. Саме з підприємством «Сумське НВО» була пов'язана з така серйозна ситуація з опаленням в нашому місті, да? Тому що третина Сум, вона підпорядковується котельні північного промвузла. От ніби на сьогоднішній день, на даний час, от ситуацію вирішили, стабілізували. От я не можу сказати, що вирішили, тому що питання, в принципі, лишається відкритим. От на вашу думку, взагалі, що очікує сумчан цього опалювального сезону? От вважаючи на всі ті обставини, Я переконаний, що опалювальний сезон пройде спокійно. Головне, що досягнуто домовленостей, і газ потрапив на котельню північного промузла, і тепло, за виключенням деяких будинків, де відбуваються там різні гідравлічні моменти, воно вже є. Але ситуація по закінченню опалювального сезону може бути гірша, ніж на початку цього. Бо завод і його котельня отримали у «Нафтогазу» заборгованість 100 мільйонів гривень. Фактично на 100 мільйонів гривень отримали газу у «Нафтогазу» по пільговій, до речі, ціні, виробили тепло, продали населенню, отримали гроші з бюджету у вигляді субсидій на тепло в тому числі. І довжні 100 мільйонів. При тому, що дебіторка у них по теплу, здається, 1,5 мільйона. І то це борги попередніх років. А населення в основному і субсидії, вони майже 100% розраховуються. Постає питання, що ж далі? Як далі? Зараз вони, очевидно, що накопичують нові борги. Ну, будуть нові борги. Як далі виходити з цієї ситуації? Я вважаю, що зараз місту терміново треба отримати нову схему теплопостачання міста. Терміново треба здійснити заходи стосовно того, щоб інша котельня – це Сумитеплоенерго. Сумська ТЕЦ. До речі, це Сумська ТЕЦ, Сумське комунальне майно, яке в оренді у цього підприємства, щоб воно могло в аварійному режимі, якщо котельня завода «Фрунзе», я вже так буду називати, щоб всім було зрозуміло, якщо вона не вирішить свої проблеми із постачальниками газу приватними, перед якими вони заборгували, і плюс «Нафтогазом», де ще більша заборгованість. Ну, в принципі, говорили ж про те, що реально зробити це от на сьогоднішній момент неможливо. Щоб на сьогоднішній момент неможливо. Це те, що ми, те, що влада… Це на перспективу питання. Да, те, що влада зараз і обласна, і міська вирішила, і я там долучився, бо з моєї ініціативи там був скликаний, наприклад, енергетичний штаб. Це фактично єдиний варіант дати тепло. І добре, що ніхто ні з ким не сперечався, там вони більш-менш, попри напружену ситуацію, тепло дали. Але зараз треба сісти і говорити, напрацювати комплекс управлінських заходів для того, щоб ця проблема не вирішувалась в форс-мажорному такому стилі. Ну, в принципі, це, знаєте, як говорять, то питання з багатьма крапками в кінці, да, речення. Крапку остаточно не поставлено. На жаль, пане Олежно, ми бачили ваш виступ на годині запитань до уряду щодо приписів підприємствам надрокористувачам від Держгеонадра. Ви звернулися до прем'єра стосовно загрозливої ситуації, в якій майже опинилися ті виробники, що у своїй діяльності використовують підземні ресурси. В чому суть проблеми, чому це так важливо, якщо можна от нашим глядачам пояснити? Проблема дуже проста. Деякі контролюючі органи хочуть працювати по-старому, створювати корупційний тиск на реальний бізнес. В даному випадку я такий тиск бачу з боку Держгеонадр, коли мене познайомили з тою проблематикою, яка є у підприємств Сумщини надрокористувачів, я одразу бачу там ознаки корупційного впливу на економіку. В чому суть? Держгеонадра перевіряє, як здійснюється гірнича добувна діяльність у надрокористувачів з виїздом на місце, в кар'єр. Дивляться, як виконується ліцензія підприємствами. Дивляться, як вони по обсягам балансують, наскільки вони вибирають це. І потім виносять приписи, які, на мою думку, неможливо виконати. А невиконання припису зупиняє ліцензію. А зупинка ліцензії – це
припинення користування кар'єром. Це фактично зупинка підприємств, ну такі як керамія, зупиняться зразу. Бо ну, як без глини можна робити цеглу. Да? І вони таким чином створюють ситуацію, коли підприємства змушені в якийсь спосіб приходити, домовлятися, зрозуміло, з якими аргументами. Да? От коли ця ситуація вилізла, я одразу прореагував, задав питання прем'єр-міністру. Прем'єр-міністр пообіцяв провести службову перевірку. Зараз я віддав всі документи прем'єр-міністру, офісу прем'єр-міністра, для того, щоб вони перевірили ці факти, а там ну, просто кричущі факти. Ну, приклад. Державна геологічна служба пише в приписі, у вас відсутній гірничий моніторинг. Але цей моніторинг сам уряд відмінив. Відмінив, ну, щоб полегшити роботу підприємств. І вони пишуть в приписі те, чого вже не існує. Або, наприклад, пишуть підприємству, у вас ліміт, там, вам за 15 років, ліцензія на 15 років, вам треба видобути там, 1 мільйон тонн сировини, умовно кажу. А ви в цьому році, вони, значить, поділили 1 мільйон на 15 років, от, вийшла якась цифра, і, умовно кажучи, вам треба добути там, 30 тисяч тонн в рік, а ви видобули тільки 20. Ви видобули менше, ви порушили ліцензію. Все, виправляйтесь. Йому говорить, слухайте, ну, ми виробляємо цеглу. Нам зараз треба цегла іншої марки. Ми глину завозимо з Дружковки зараз, а не добуваємо тут в кар'єрі. Ну, в наступному році ми видобуємо більше. Так, одному підприємству пишуть зауваження, що видобули менше, а іншому, яке видобуває пісок, пишуть, що ви порушили умови ліцензії, ви видобули більше. Ну, просто сюр якийсь. Тобто, якщо говорити простіше, якщо припиняється ліцензія, закриваються підприємства, втрачаються робочі місця і надходження до бюджету. На межі реальної зупинки вся будівельна галузь в місті Суми. А буде проведено якесь розслідування, звернення до правоохоронців? Питання я задав в п'ятницю. Я лист від підприємств надійшов на всіх депутатів Сумщини. На всіх шістьох. Я знаю, я вже провів розмови із 4 своїми колегами. Це буде предмет їхнього контролю. Ми зараз подивимося, як буде проводити уряд цю службову перевірку. І побачимо і результати. Тоді можна вже буде говорити, наскільки ефективна була наша робота по захисту наших підприємств. Пане Олеже, також минулого тижня ви зареєстрували законопроект свого співавторства, який обмежує вплив іноземців на виборчі процеси в Україні. Ви вважаєте, що саме зараз це питання актуальне? Чи чому саме зараз от внесли такий законопроект? Ми стоїмо напередодні півтора року виборчого процесу. Безперервно, фактично. Ми з початку нового року входимо у вибори президента. Потім у нас через рік вибори парламента, і потім ще через рік у нас місцеві вибори. От, три вибори за півтора року. На жаль, наявність в Україні громадян, які мають 2 паспорта, а деякі 3 паспорта, це серйозна загроза національній безпеці і оборони. Ви знаєте, що ту війну, яку Росія веде, це так називаємо гібридна війна, да, там застосовується все, в тому числі роздача паспортів. У нас десь, можливо, там російських паспортів, на Західній Україні, там польських, угорських, румунських чи угорських. Але в будь-якому разі це ситуація загрозлива для нашого суверенітету. Для того, щоб іноземні громадяни не впливали на перебіг виборчого процесу, ми в цьому законі запускаємо 2 новели. Перша новела. Власник паспорта іноземної держави не може брати участь у виборах в якості виборця. І друге, він не може бути обраний до будь-яких органів влади. Я вважаю це правильним. Хтось, можливо, вважає, що ні. Я думаю, що українському суспільству ця ідея буде схвалена на тлі тих подій, які відбуваються на сході України. Тому вважаю, що дуже буде нормально, якщо ми позбавимо цих людей виборчого. Хочете голосувати, хочете жити в Україні, хочете залишайте впливати. Один паспорт. Залишайте собі український паспорт, не грайтеся ні з мадярськими паспортами, ні з іншими. Ну, якщо ви заговорили про вибори, в неділю 11 листопада на Донбасі відбулися вибори. Ваша коментар, оцінка? Я би не називав це виборами. Це фарс, який проходив під контролем
Російської Федерації. Жодна цивілізована країна, в тому числі Україна, не визнає жодних результатів виборів, допоки на кожній сільській раді Донбасу не буде синьо-жовтого прапора і вибори не пройдуть за українським законодавством. Все решта не буде визнано як таке, яке не відповідає українському законодавству і проходить поза контролем української влади. Я вам дякую за сьогоднішню розмову і хочу нашим глядачам нагадати, що сьогодні в студії телеканалу АТВ був народний депутат України Олег Медуниця. На сьогодні все, втім, лишайтеся з АТВ, де завжди актуальна, тематична і вчасна інформація. На все добре.